Майже 4 мільйони гривень зарплати боргують івано-франківські підприємства своїм працівникам. Найбільш затятими неплатниками є кілька промислових підприємств. Разом на їхній совісті 2,5 мільйона гривень. На сьогоднішній день залишилося у нас 5 підприємств, як я вже сказала, 2 таких великих. І є 3 підприємства, 2 з яких в віддані облавтодору, і одне підприємство, карпатське підприємство геодезії, картографії і кадастру, яке також, так можна сказати, зависло у нас в зв'язку з тим, що основним боржником є Держкомзем, який, в якому виконані роботи щодо актів на землю і не оплачені ті роботи. Тут питання навіть не в статистиці, і як по місту ситуація. Ви пам'ятаєте попередні роки, коли дуже активно слухались на колегіях обладміністрації це питання, то дуже тикали постійно, якщо тільки йде нарощення, там 200-300 тисяч. Питання тут зовсім в іншому. Питання в тому, що люди не отримали десятки тисяч зарплат, якщо говорити про той же самий Карпат-Присмаж. Також проблему для міського бюджету створюють нелегальні працівники. Комісія Департаменту соціальної політики проводить регулярні рейди щодо виявлення тих роботодавців, які не уклали офіційних договорів про працевлаштування. Обстежено майже 800 суб'єктів господарської діяльності. В результаті виявлено понад 500, майже 600 суб'єктів, які були недобросовісні, вели недобросовісну роботу. І вони виправили ситуацію. 500 працівників легалізовано. Укладено договори, відповідно, зареєстровано їх в центрі зайнятості, легалізована заробітна плата склала 631 тисячу 400 гривень. Тобто суб'єкт підприємницької діяльності бере на роботу людину, її не оформляє, звичайно, не платить податки. Людині не йде стаж. Це вони потім будуть чихатись, бо зачепились за будь-яку роботу. Вони пишуть, що пояснення, що це на стажуванні, це відмазка йде. А потім знову попадається. Боротися із несвідомими роботодавцями міський голова Івано-Франківська вирішив за допомогою народних обранців від Прикарпаття. Він розпорядився написати їм лист звернення із проханням врегулювати сферу трудових відносин на законодавчому рівні. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.